рассадник. Уже замучил всех. Это рассадник туберкулеза, рассадник всех зараз. С него течет, с него воняет. И мы куда не обращались, мы ничего не можем. Замість гарного краєвиду Олеся змушена спостерігати ціле звалище прямісінько у себе під будинком. Вікна через нестерпний сморід відкрити неможливо. А щоб не бачити купи сміття та щурів, навіть жалюзі не відкриває. Вот такой у нас мусор, который не убирают. Убирают редко, убирают не до конца. Очень грязно, запах невозможный. У меня у ребенка астма, окна открыть невозможно. Зимой привозили собак дохлых, выкидывали, это все разлагалось, крысы бегают сумасшедшие. Раніше на місці звалища був майданчик, проте зараз справжнє кладовище зі сміття. Зі слів Олени та інших мешканців будинку, машини можуть лише створити видимість роботи – приїхати, постояти та поїхати далі. Замість 5 баків вивезти тільки 3, а тепер і взагалі їх залишилося 4. Йде дощ, сніг, це все стікає к нам во двор. Це все стікає. Коли приїжджають машини, убирають мусор. Звісно, машина ковшом. Который мусор улетел, разлетелся, никто этого не убирает. Здесь был, ну, здесь есть он, заборчик. Это все, вот смотрите, оно под забор, это все летит, летит во двор. Это все ветер разносит полностью по этой территории. Смітник розташований на розі будівель, кажуть в керуючій компанії. Баки переповнені, бо не потріб туди зносять і мешканці інших будинків, зокрема приватних. У домкомі обіцяють якомога швидше вирішити проблему людей. Ця ситуація є, ця проблема існує. Існує давно, тому на даний період є договоренность з екоспецтрансом, который начальник участка пообещал, что в ближайшее время мы эту свалку ликвидируем совместными усилиями. То есть он выделит транспорт, а мы выделим туда людей для того, чтобы почистить там эту территорию, убрать. Нерідко причиною переповнення смітників є самі люди, які зносять непотріб та рештки продуктів куди завгодно. Але й нестача машин в екоспецтрансі та щільний графік бажає кращого. Олена Кияшко, Микола Нечепуренко, Перший міський.